Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини на Суспільному. Спочатку коротко про головне. ЦВК оголосила офіційні результати виборів по загальнодержавному багатомандатному окрузі. Водій і троє пасажирів автобуса травмувалися у ДТП, яка сталася близько 15:30 у Струсові Тербувлянського району, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. У ці хвилини в урочищі Бичова на Монастирищині триває концертна програма 20-го міжнародного фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». А тепер про це та інше детальніше. ЦВК оголосила офіційні результати виборів по загальнодержавному багатомандатному окрузі. Голова ЦВК Тетяна Сліпачук назвала поіменно 225 депутатів від 5 партій, які проходять до Верховної Ради. В загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі становить політична партія «Слуга народу» – 124, політична партія «Опозиційна платформа за життя» – 37. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 24. Політична партія «Європейська солідарність» – 23. Політична партія «Голос» – 17. Відповідно до закону України про вибори народних депутатів України, народними депутатами України обрані. 11 партій отримуватимуть гроші із бюджету наступного року. Держфінансування запровадили 4 роки тому. Спочатку кошти давали тим, хто подолав 5-відсотковий бар'єр, а тепер було достатньо набрати 2%. Скільки будуть отримувати партії та на що витрачатимуть гроші, Роксолана Бичай з'ясовувала. Майже 250 мільйонів. Наступного року отримає партія «Слуга народу» з наших податків. Рахунки опозиційної платформи «За життя» поповняться на понад 73 мільйони. А це сума, яку отримає партія «Батьківщина» – майже 46 мільйонів гривень. 45,5 для «Європейської солідарності», трохи менше, майже 33 «Голосу». Ці гроші партії, що прийшли до парламенту, отримають з бюджету наступного року. Партії, що не прийшли, теж мають шанс на державне фінансування. Але тільки ті, що набрали не менше 2% голосів. Відтак, радикали Ляшка матимуть 22,5 мільйони гривень на рік. Сила і честь Смишка – на мільйон менше. Опозиційний блок – понад 17 мільйонів. Майже однакову суму отримують партії «Українська стратегія Гройсмана» – 13,5 мільйонів та партія «Шарія» – 12,5 мільйонів гривень. Найменше грошей з бюджету буде мати «Свобода» – 12 мільйонів гривень на рік. Це за законом України про політичні партії, який діє 5 років. Відповідно до нього, кожній із згаданих політсил вираховують гроші ось за такою формулою. 2% від прожиткового мінімуму множать на кількість голосів «за». До прикладу, за партію «Слуга народу» проголосували 6 мільйонів та 307 тисяч виборців. Множимо це на 2% від прожиткового мінімуму українців, а це 38 гривень і 42 копійки, і отримуємо суму, яку виділять партії з бюджету на наступного року. «Голосу» та «Європейській солідарності» виділять ще додаткові 56 мільйонів на двох з бюджету за те, що політсили дотрималися гендерної рівності серед своїх кандидатів. Жінок тут більше, як третина у списку. Закон про фінансування політичних партій – це один із антикорупційних законів, які, зокрема, були вимогою ЄС для отримання безвізу, каже політичний аналітик Ігор Фещенко, який 7 років досліджує фінансування партій. Більшість країн Європейського Союзу, Європи в цілому, має державне фінансування в тій чи іншій формі. Державне фінансування придумане як альтернативне джерело коштів для політичних партій, аби вони залежали не від приватних донорів, олігархів, великих донорів, фінансово-правослових груп, а фактично мали джерело коштів, яким вони оплачують свою там поточну діяльність. Витрачати ці гроші партії можуть на свій розсуд, каже Наталія Корчак, членкиня Національного агентства з питань запобігання корупції. Єдине, на що заборонено, це на передвиборчу агітацію. Однак до офіційної реєстрації партії рекламу за державні кошти не вважають агітацією. Відповідальність за неправильне використання коштів може бути лише адміністративна, каже Наталія. Як прописаний статут партії є, так і мають витрачатися кошти. Зрозуміло, що партії є, це є, ну, скажімо так, є політичні громадські організації, і відповідно все, що буде пов'язано з їхньою діяльністю, це і є джерело на витрачання коштів.
Партіям виплачують гроші щоквартально. І щоквартально вони мають звітувати про їх використання. Це спрацює не одразу, через декілька виборчих циклів. Тобто, але вже зараз ми бачимо, що партії хоча починають публікувати там річні звіти, починають в білу подемонструвати тих працівників, які в них працюють. Тобто, така певна прозорість покращується, тобто це зрозуміло. Але з іншої сторони, я розумію, дійсно, що в умовах війни, можливо, ці сотні мільйонів було б краще і використовувати там на потреби армії. Але, ну, знову ж таки, враховуючи досвід, як показує досвід, це є позитивний крок, і він себе проявляє ефективно, але не одразу. Загалом на всі партії в наступному році держава витратить 565 мільйонів гривень. Роксолана Бочай, Ігор Якубчик, Владислав Тягун. Новини на Суспільному. Водій і троє пасажирів автобуса травмувалися у ДТП, яка сталася близько 15:30 у Струсові Теребовлянського району. Там зіткнулися вантажівка і автобус. Повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, аварія сталася через те, що причеп вантажівки відірвався та вдарився в автобус, який рухався позаду. На місці працювала слідча група поліцейських. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження. Лікар швидкої допомоги, яка не назвала свого імені та прізвища, повідомила нам, що надавати допомогу травмованим на місце виїжджали 3 бригади медиків. Ми намагаємося дізнатися, куди доставили травмованих і у якому вони стані. У ці хвилини у Лемківському селі в урочищі Бичова, що на Монастирищині, триває концертна програма 20-го міжнародного фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». За сьогодні та завтра на цьому заході мають виступити близько 1000 артистів, повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Розпочався цей день фестивалю із ходи колоною вулицями монастириськів та покладанням квітів до 4 пам'ятних знаків. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Об 11-й від Монастириського районного будинку культури вирушила колона учасників 20-го міжнародного фестивалю «Дзвони Лемківщини». У колоні були представники Тернопільської, Київської, Хмельницької, Івано-Франківської, а також іноземних організацій лемків. Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. Я вам з вами квакав, може й отгадав, може знайдеться дівоче серце. Після читання вірша «Думи мої думи» сімома мовами учасники ходи поклали квіти біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Учасниця ходи Лілія Шушереба каже, свій уривок вірша вчила словацькою один день. Вірш вчила сама, вчити було не тяжко, слова знайомі, все-таки це Шевченко. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого ночу світом нічого робить, не сказали б насміх. Тяжкий осуд мовой. Далі учасники ходи поклали квіти до пам'ятника меморіалу борцям за волю України, пам'ятника депортованим та до статуї Матері Божої. Будемо старатися, щоб спомнути собі, як було на рідних землях, одроджувати надалі звики, традиції, свою культуру і зберечи найперше віру Христову. На годиннику 13:00 учасники ходи прибули в Лемківське село в урочище Бичова, що на Монастирищині. За кілька хвилин розпочнеться офіційне відкриття фестивалю «Дзвони Лемківщини». До фестивалю міжнародний найрідніший мами. На фестиваль прийдуть лемки, той прекрасний ними, щоб зустрітися з землями. Учасниця художньої самодіяльності Монастирського районного будинку культури Ольга Трош розповіла, що символізує її виступ. Я є як лемкинею, яка роздумує, яка хоче знати, що знати для себе і донести, що таке є дома. Дома та, яка залишилася там в Бескидах, там на Лемківщині. Людей виселяли, їх змушували залишити все.
Василь Крайняк брав участь у бойових діях на сході України 2014 року. Мій Лемко – чистокровний, можна сказати. Бо і батьки мої, мамині батьки, і татові батьки, вони всі цей. Дідо переселений, дійсно, який звідти переїхав. А так, народився я тут, але коріння є лемківське. Тут вже 20-й вже статус міжнародний, йому присвоїли від першого по сьогоднішній цей фестиваль. Я знаю, приємно тут. Люди хоч щось, як тут є, згадати, що зустрітися навіть із родиною, це теж, бо велика родина з'їжджається. Та, самі приємні враження, які можуть бути, чесно. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Олександра Венгриновича, організовує захід Тернопільська облдержадміністрація «Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Метою фестивалю є популяризація лемківської культури. Фестиваль завершиться завтра, як повідомив начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шоргей. На проведення фестивалю управління виділило 200 тисяч гривень. Із рахунком 0-2 завершився перший тайм матчу Тернопільського футбольного клубу «Нива» та команди «Дінас» із міста Вишгород Київської області на користь тернополян. Гол забив на 39-й секунді Андрій Скакун і на 40-й хвилині Андрій Різник. Матч проходить у селі Демидів Київської області, повідомив директор футбольного клубу «Нива» Андрій Тихий. За його словами, це другий тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Зараз триває другий тайм. Три офіційних заїзди відбулися сьогодні на чемпіонаті України із санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок, який проходить на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки у Кременці. Участь у них взяли 25 юніорів та 15 юніорок. Офіційне відкриття відбулося о 15-й годині, і після того стартували офіційні заїзди. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, тернопільську команду представляють 18 спортсменів. Вік учасників – від 15 до 20 років. Протяжність траси – 800 метрів. Вчора відбулися тренувальні заїзди. Стартували змагання 1 серпня, завтра – останній день змагань. О 10-й годині розпочнуться одномісні змагання, після яких відбудеться естафета «Командна гонка», каже Анатолій Малищик. І тернопільські біатлоністи сьогодні приїхали на чемпіонат України із літнього біатлону у Чернігів. Тернопільщину там представлятимуть 8 спортсменів. Про це нам розповів тренер тернополян Назар Бурик. Змагання розпочнуться завтра. У понеділок відбудеться гонка переслідування. Чемпіонат триватиме до 8 серпня. Сьогодні о 16-й годині відкрився сезон на полювання 2019-2020 років на пернату дичину на водоболотних мисливських угіддях. Про це повідомив голова Тернопільської міськрайонної організації Українського товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський. Він каже, триватиме сезон на полювання на пернату дичину до 29 грудня. За його словами, мисливці можуть полювати у суботу та неділю протягом повного світлового дня, а в середу з 16-ї години. І на цьому у мене все. Наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!